Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, у цій порі випуск новин. У студії для вас працює Стас Коновалов, а мовою жестів розповідатиме Юліана Пуговкіна. І про головні події п'ятниці дивіться просто зараз. Україна готується до осінньої хвилі пандемії коронавірусу. Про це в ефірі одного з українських телеканалів заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Очільник МОЗ наголосив, не хоче повторення хвиль, що були торік у жовтні-листопаді та цьогоріч у березні-квітні. Бо це велике навантаження і на медичну систему загалом, і на лікарів ковідних баз, зокрема. Тому, щоб мінімізувати нові спалахи інфекції, варто імунізуватися, підкреслив Ляшко. Наша перша стратегічна задача – якомога більше вакцинувати українців для того, щоб запобігти, навіть при інфікуваннях, запобігти госпіталізацію до закладів охорони здоров'я. Друге завдання – це ми знову ж таки переглядаємо повністю всі кисневі мережі для того, щоб додатково до того, що вже зробили, точково дооснастити ті лікарні, які приймають найбільший удар, коли відбуваються значні спалахи коронавірусної хвороби. Водночас ще декілька держав відкрилися для вакцинованих українців. Вакцину CoronaVac визнали 10 європейських країн – Іспанія, Естонія, Австрія, Нідерланди, Молдова, Угорщина, Туреччина, Греція, Болгарія та острів Мадейра. Для подорожі українці мають отримати 2 дози препарату, а при перетині кордонів наші співгромадяни повинні будуть надати роздруковане міжнародне свідоцтво про щеплення від COVID-19, заповнене англійською мовою. Крім того, деякі з цих країн просять заповнити спеціальні анкети. Тому українським мандрівникам перед поїздкою радять перевіряти інформацію на сайтах посольств. Боротьба з тіньовою зайнятістю. Держпраці і податкова інспектують підприємства Дніпропетровщини і виявляють неоформлених працівників. Такі рейди з 1 липня. Наразі виявили 20 неоформлених працівників. Ще сотня під підозрою. Нині їх перевіряють. Так труситимуть фірми до 1 жовтня. Якщо не пустити інспектора на підприємство, керівника можуть оштрафувати на 96 тисяч гривень. В обласному управлінні Держпраці кажуть, попереджали про перевірку за півроку, аби у підприємств був час оформити усіх своїх співробітників. Застосовується штраф у розмірі 10 мінімальних заробітних плат. На цей час це 60 тисяч гривень за одного виявленого працівника. Тобто, якщо цих працівників буде 10, це 600 тисяч, якщо 20, це 1 200 000 і так далі. На сміти в прибери. У Дніпрі екологи та інспекція з благоустрою міськради проводять роз'яснювальну роботу про своєчасне прибирання сміття. Перевіряють, чи дотримуються дніпровські підприємці правил благоустрою та чи мають документи на вивіз сміття. Зокрема, рейди провели на проспектах Поля та Мазепи. Не прибрано було за однією з яток. Купа недопалків та пластику. Продавці в павільйонах кажуть, регулярно прибирають поблизу своїх робочих місць. Проте нове сміття підкидають перехожі. За правилами благоустрою, прибирати треба з усіх боків споруди на відстані 10 метрів. Якщо вкрай засмічена територія, на власника чекає штраф. Щоб завжди доносили, як мінімум, тверді підготові відходи до сміттєвих контейнерів, біля своїх приміщень, біля своїх помешкань також наводили лад, тримали наше місто загалом в доброму стані, тому що наші вулиці, наші проспекти – це наше обличчя нашого міста, і на ньому не повинно бути сміття. У випадку невиконання вимог, зазначених у приписі, на суб'єкта складається протокол згідно зі статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І відповідальність за порушення цієї статті передбачено у вигляді штрафу, і розмір штрафу встановлений для фізичних осіб 340, від 340 гривень до 1360 гривень. І для юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців розмір штрафу складає від 850 до 1700 гривень.
Футбольне поле, нові трибуни, сучасне освітлення. У селищі Дніпровському триває реконструкція місцевого стадіону. Місцеві кажуть, довгий час він був чи не найпопулярнішим місцем. Там займалися спортом діти і дорослі, а ще постійно проходили змагання з футболу та легкої атлетики. Але за півстоліття комплекс застарів. Тож зараз всі з нетерпінням чекають на завершення ремонтних робіт. Подробиці далі в сюжеті. Спортивну інфраструктуру зараз активно розбудовують по всій Дніпропетровщині. Занедбані та аварійні майданчики перетворюють на сучасні арени. Приводять до ладу і стадіон у селищі Дніпровському. Його фактично будують наново. Підрядники вже демонтували старі трибуни, облаштували 3-метрові підпірні стіни і зараз проводять земляні роботи. На даний момент ведуться виконані роботи по облаштуванню дренажної системи навколо самого стадіону. В даний час виконуються роботи по облаштуванню дренажної системи футбольного поля. Йдеться облицювання плиткою входу, центрального входу на стадіон. Також ведуться електромонтажні роботи. Наступний етап – облаштування футбольного поля та сучасних бігових доріжок з гумовим покриттям. Далі підрядники візьмуться за зведення мультифункціонального баскетбольно-волейбольного майданчика і зони для воркауту. А потім навколо стадіону зроблять енергоощадне освітлення. Це ж не тільки надбання селища буде. Це селище об'єднаної територіальної громади. І не тільки. Я так думаю, тут будуть проводитися зональні змагання з футболу. А для дітей і для жителів селища, так це, як сказав директор, це ізюмінка буде. Родзинка на українській мові. Тому ми чекаємо і з нетерпінням спостерігаємо, як ідуть роботи тут. Згодом на футбольному полі укладуть штучне покриття, встановлять відкриті трибуни на 400 місць та облаштують окремі і зручні зони для маломобільних груп населення. Стадіон спорткомплексу «Дніпровець» стане родзинкою селища, тож на завершення будівельних робіт з нетерпінням чекає уся громада. Після завершення діти і дорослі зможуть займатися спортом, а саме футболом, легкою атлетикою, а також будуть зроблені ще майданчики для заняттям баскетболом та волейболом. Стадіон у Дніпровському осучаснюють за програмою «Велике будівництво». Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий». Клуб «Дзержинець» Кам'янського – чемпіон другої ліги чемпіонату області з футболу сезону 2020-2021 серед аматорів. У турнірі взяли участь 8 команд регіону. Кам'янське представляли 2 клуби – «Дзержинець» та «Олімп». Для першого ці змагання стали одночасно і дебютом, і тріумфом. Нагородження спортсменів бачила і знімальна група «Відкритого». Цей красень кубок – кульмінація спортивного сезону для гравців аматорського футбольного клубу «Дзержинець». Наймолодший гравець команди – 18-річний Максим Кузьменко. Він працює слюсарем на місцевому підприємстві, а у вільний час займається футболом. Хлопець зізнається – перемога солодка на смак. Ми доказували, що ми футболісти. Ми грали в футбол, грали, як ми вміємо. Ну, так сказати, що у нас все це вийшло, ми зайняли перше місце. Я от один із наймолодших футболістів, а найстарший – 34 роки. Ми всі робочі. Чемпіон турніру визначився тільки в останньому турі змагань. У принциповому дербі зійшлися 2 команди із Кам'янського. Ми в останньому турі грали з Дніпродзержинським «Олімпом». Це якби дійсно від цієї гри багато залежало. Це молода, перспективна команда, амбіціозна. І коли грають 2 команди місцеві, ну, це називається дербі в футболі. І гра була складна, нам треба було тільки побідити. Ну і так вийшло, що ми одержали ту таку важливу перемогу. В протистоянні «Дзержинця» та «Олімпа» для перемоги вистачило й одного голу. Хоча матч був і нелегким, зізнаються гравці команди-переможиці. Матч проходив, чесно, тяжело, але ми все-таки поопитні і десь на класі все-таки дожали і забили свій гол. Хоча один мало, звісно, але все-таки перемога є перемога. На чемпіонаті області колектив із Кам'янського провів 18 поєдинків із 9 командами і у підсумку набрав найбільшу кількість очок. А 3 гравців і головний тренер «Дзержинця» увійшли до символічної збірної турніру. Отже, є чим пишатися, зізнаються керівники команди. У нас команда аматора, у нас дуже багато людей працюють на підприємствах. У нас є і студенти, і працівники підприємств, є люди, які підприємці. І дуже важко команду зібрати саме на вихідні. Звісно, дуже
большая честь и хвала тем ребятам, которые находили время. Мы собирались, ехали. В каком бы составе мы не виїжджали на ігру, ми завжди ставили ціль виграти. Медалі, дипломи і кубки переможцям обласного футбольного чемпіонату вручив міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Я поздравив сьогодні команду, вручив кубки, вручив медалі, вручив тренеру, вручив непосредственно всім нашим футболістам. Ми зі своєї сторони в місті розвиваємо спортивну інфраструктуру. За останній рік у нас вже построєно 2 спортивних комплекси на лівому берегу в Карнауховці. В цьому році ми відкриємо ще 3 многофункціональні спортивних комплексів, які також призначені для гри в футбол. Ми зі своєї сторони все робимо для розвитку спорту в нашому місті. Наступного сезону футбольний клуб «Дзержинець» планує повторити свій успіх, а поки фото на пам'ять про перший тріумф футболістів-аматорів. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». І це були всі новини на цю годину. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, бережіть себе та до зустрічі у вечірньому випуску новин.